Знаєте, оце буває остання крапля. От ви подивіться, що робиться. Перший статок. Лот номер один. Квартира бухгалтера економічного університету. Селі Петриків. Приписана ректору педуніверситету. Лот номер два. Квартира бухгалтера Тернопільського педуніверситету. Це ж є на сайті. Лот номер три. Квартира на Острозькій, я не знаю, взагалі це новий будинок, я того будинку не знаю. Лот номер 4. Дві земельних ділянки. От я спеціально пішов до сільської ради і кажу, дайте мені папір, що я взагалі тут вперше. Ні земельних ділянок, ні цих, вибачте, дачу. Фотографують в такому варіанті полульожа. Я стою на дачі, вони проїжджають на машині, фотографують. Оце стає, розумієте, оця наглість, яка незрозуміла для чого. Дача побудована ще в 1987 році. Забор, вибачте, зроблений з тих дротів арматури, хай кований забор, образи. Просто от оце достає. Далі, починають фотографувати машини.